Кошторис інновацій уряд презентував проект держбюджету на 2020 рік. Замість ризикованої операції винахід українського нейрохірурга рятує пацієнтів з аневризмами. Високогірний врожай, як на Закарпатті збирають кедрові горіхи. Добрий вечір, в ефірі новини, підбиваємо перші підсумки дня. Я Олександр Васильченко. На Донбасі за минулу добу 20 обстрілів з боку російських найманців. Окупанти застосували весь спектр озброєння від стрілецької зброї до мінометів та гармат 122-го калібру. Зокрема, 4 рази противник атакував оборонців Водяного, 3 захисників Новолуганського, а в Новотошківському через вогонь ворожої артилерії дітей з місцевої школи евакуювали до бомбосховища. Ніхто не постраждав. Сьогодні зранку ворожі обстріли зафіксували на Маріупольському напрямку. Це знову Водяне, а також Лебединське та Старогнатівка. Утрат серед українських військових немає. В уряді представили фінальний проект держбюджету на наступний рік, який подадуть на розгляд парламенту в другому читанні. Документ передбачає збільшення мінімальної зарплати на 13% до 4723 гривень. Частково зростуть пенсії, а от зарплату вчителям по 4 тисячі доларів не буде. Виплати педагогам проіндексують у рамках інфляції на кілька відсотків. Податки в уряді обіцяють не збільшувати, очікують значних надходжень у держскарбницю від приватизації та легалізації грального бізнесу. А курс долара на наступний рік прогнозують у межах 27 гривень. Гроші від МВФ у проєкт бюджету не закладали, утім прем'єр-міністр Олексій Гончарук спростував чутки про можливе припинення співпраці з фондом. У нас абсолютно нормальний робочий процес. Колеги з Міжнародного валютного фонду хочуть бути впевненими в тому, що Україна як держава буде робити все від неї залежне, щоб стягнути кошти, які були втрачені і витрачені платниками податків українськими для вирішення ситуації з проблемними банками. Чутки про те, що програма заморожена, МВФ відмовився, це просто маніпуляції, яким не слід вірити. Боротьба з корупцією та протидія російській агресії. Держсекретар США Майк Помпео окреслив 2 головних пріоритети, за якими Вашингтон допомагає Києву. В інтерв'ю на радіо він зазначив, за президентства Дональда Трампа Сполучені Штати надали Україні озброєння та технічну допомогу, щоб підтримати демократію та поступ держави на Захід. За словами Помпео, Україна приголомшена глибокою корупцією. Тому, цитую, місія посла Курта Волкера полягала у тому, щоб створити набір інструментів, аби президент Зеленський та його команда змогли виконати обіцяне перед виборами. Конгрес США опублікував стенограми 2 перших слухань у справі про імпічмент, які відбувалися за зачиненими дверима. Які звинувачення пролунали і як усе це позначилося на рейтингу Дональда Трампа, з'ясовував Дмитро Новченко. Коли за всім, що відбувається, спостерігаєш звідси, з Вашингтона, то постійно виникає відчуття, що серйозний політичний процес, процес імпічменту, політтехнологи демократів організовують за законами телесеріалу. Судіть самі. Всі події мають розвертатися поступово. По-друге, кожна наступна серія має бути цікавіша за попередню, але не має відкривати всіх таємниць. І фінал. Фінал зрозумілий, втім, все одно чекаєш розв'язки зі смішаними почуттями. Тобто, в реальному житті все так само і відбувається, як в політичному телесеріалі. Інформацію вкидають поступово день за днем, дають суспільству її обговорити, і потім нова порція. Після анонсу, що, мовляв, поки за свідків таки вирішили публікувати, зараз і дійсно оприлюднили 2 перших протоколи – розшифровки закритих слухань. За участю колишнього помічника держсекретаря Майкла Маккінлі, він звільнився через незгоду із політикою щодо України, і одного з ключових свідків – експосла США в Україні Марії Йованович. Тільки в стенограмі розмови з нею 317 сторінок, адже слухання тривали з 7:30 ранку до 7:30 вечора. Дослівно наводяться всі питання конгресменів і всі відповіді посла Йованович. З них стає зрозуміло, дипломат впевнена, що її відставки домагалися Юрій Луценко, на той момент генпрокурор України, і Руді Джуліані, особистий адвокат Трампа. Сказала, розмовою Трампа і Зеленського була шокована, і основне, до чого веде Йованович, команда Трампа здійснювала в Україні тіньову політику, діючи незалежно від посольства, а її підсумком мало стати розслідування справи щодо компанії сина Байдена. І зараз з'явилися останні опитування громадської думки, які провели спільно газета Wall Street Journal і телекомпанія NBC. Вони і дають зрозуміти, як саме налаштовані американці.
Більшість за імпічмент. 53% опитаних сказали, однозначно підтримують такий крок. 44% категорично проти. Причому з тих, хто хоче відсторонення глави держави, практично половина, 24% опитаних впевнені, що і розслідувати нічого вже не треба. Мовляв, підстави для відставки є вже сьогодні. А найдивніше, і в цьому феномен Трампа, рейтинг схвалення його роботи – 43%. І він, не дивлячись на всі скандали, залишається незмінним. І виборцям в глибинці, які голосували за республіканців, схоже просто все одно, що покажуть в новій серії найгучнішого політичного серіалу Америки. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Семеро людей постраждали у ДТП у Дніпрі. На вулиці Овражні зіткнулися маршрутка та легковик. За попередніми даними, жінка-водій легковика не впоралася з кермуванням на слизькій дорозі, вилетіла на зустрічну смугу і там врізалася в мікроавтобус. Шістьох пасажирів маршрутки та жінку-водія ошпиталили. Остаточні причини аварії назвуть після завершення експертизи. А в середмісті Києва просто під машиною провалився асфальт. На перехресті вулиць Шота Руставелі та Сексаганського прорвало трубу з гарячою водою. Дорогу залило окропом, а в центрі утворилося провалля, у якому і застряг автомобіль. На щастя, минулося без жертв. Через зношеність тепломереж такі випадки у Києві не рідкість. Нагадаю, лише місяць тому на цьому ж перехресті вже ремонтували порив труби. В середмісті Рівного вночі горів ресторан. Постраждав охоронець закладу. Він самотужки намагався загасити вогонь. Спалахнуло о 2:30 ночі. Ресторан на той час уже зачинився. 30 пожежників впродовж 3 годин боролися з полум'ям. Від ранку на місці займання працюють правоохоронці, оглядають згорілі підсобні приміщення. Власники підраховують збитки. За інформацією поліції, на згарищі відшукали докази умисного підпалу. Вогнем було знищено 100 метрів квадратних покрівлі, також пошкоджено 50 метрів квадратних покрівлі, ну і були знищені речі домашнього вжитку, які знаходилися в ресторані. Загалом в будівлю банкетний зал великий вдалося відбити, тобто він вогнем не був пошкоджений. За рестораном, там де знаходяться підсобні приміщення та мангальна, виявлено шини з різким запахом та паливно-мастильних матеріалів. Уже в ході досудового розслідування будуть проведені ряд експертиз, будуть встановлені всі об'єктивні обставини даної події і можливих причетних осіб. Чверть тонни бурштину вилучили правоохоронці на Буковині. За інформацією СБУ, ділки організували цілу схему переміщення каменю-сирцю через державний рубіж. Для транспортування товару поза пунктами пропуску використовували автомобілі підвищеної прохідності. Поблизу кордону виявили майже 270 кілограмів сонячного каміння в мішках. Український нейрохірург винайшов пристрій, який рятує пацієнтів з аневризмами. Створена лікарем мікроспіраль захищає судини головного мозгу від розриву і може стати альтернативою ризикованої операції. Докладніше про винахід розкаже Ольга Клюєва. От це, собственно, і є. Це мікроспіраль. Це мікроспіраль, розроблена нами. Це совершенно оригінальний продукт, який має преимущество над аналогами. Це устройство крайне мобільне і дуже м'яко діє. На створення цієї мініатюрної спіралі, яка може врятувати життя тисячам хворих з діагнозом аневризма, відомий нейрохірург, який провів сотні операцій на головному мозку, витратив понад 10 років. Ми навіть не думали, що ми зможемо зробити щось подобне. Ми в процесі оказалось, що ми зробили устройство, ми впевнені, яке має преимущество над тим, яке сьогодні є золотим стандартом в медицині, в нейрохірургії. Щоб виготовити цей мікроскопічний пристрій, знадобився цілий промисловий цех з верстатами, дротами та мікроскопами. Усе це виробництво нейрохірург розгорнув на ділянці поруч з власним будинком. Його винахід дає змогу врятувати пацієнта від смертельної недуги без надзвичайно ризикованої операції, яка необхідна при такому діагнозі. А вартість пристрою робить імплантацію доступною для українських пацієнтів. Головна ж ціль створення цього устройства дійсно була ціна. Що насправді ми живемо в дуже хорошій, але не багатій країні. Нещодавно Олег Нечеберух запатентував свій винахід. Пристрій отримав високу оцінку від колег. Безпечними і доступними мікроспіралями зацікавились в Центрі ендоваскулярної нейрохірургії. Они не просто сохраняют жизнь, они спасают человека. Позволяют обезвредить эту аневризму, которая явилась причиной кровоизлияния инсульта, и предотвратить его. То, что он разработал их, это действительно такой
ну, прорыв, скажем так, в этой сфере. И довольно сложный путь, наверное, от гениального создателя, скажем так, к клиническому широкому применению в практике. Это нужно понимать. Щебрятівний пристрій можна було використовувати в Україні для порятунку пацієнтів. Він має пройти складний шлях затвердження та сертифікації. Наразі хірург усю документацію на свій винахід передав до Міністерства охорони здоров'я. І тепер чекає відповіді. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, Володимир Самченко. Новини, телеканал Інтер. Новим спікером Палати громад британського парламенту став Лінсі Хойл. Йому 62, і він член лейбористської партії. Донині 9 років був віце-спікером. Таємне голосування відбувалося у 4 раунди і тривало декілька годин. У заключеному турі Хойл переміг свого колегу, однопартійця Кріса Брайанта, набравши 325 голосів проти 213. Загалом за кріслом спікера змагалися 7 кандидатів. Попередній спікер Джон Берков пішов з посади минулого тижня. Він очолював палату громад понад 10 років. Турецькі силовики затримали старшу сестру Аль-Багдаді. Про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела у турецькій владі. На момент арешту 65-річна Арасмія Ават разом з родиною мешкала у фургоні у місті Азаз у сирійській провінції Алеппо. Жінку звинувачують у причетності до екстремістської організації. Окрім неї, також допитують її чоловіка та невістку. Нагадаю, 27 жовтня Дональд Трамп заявив про ліквідацію в Сирії очільника ІДІЛ Абу Бакра Аль-Багдаді. В ІДІЛ пообіцяли помститися США за смерть свого лідера. Сполучені Штати офіційно повідомили ООН про вихід із Паризької кліматичної угоди. Рішення набуде чинності за рік. Цей договір підписали у грудні 2015-го. 195 країн домовилися скорочувати викиди шкідливих газів в атмосферу, щоб стримати глобальну зміну клімату. Трамп вважає, документ ставить під загрозу американську промисловість і водночас надто поблажливий щодо найбільших забруднувачів, як то Індія та Китай. За словами очільника Білого Дому, Сполучені Штати готові укласти нову угоду з іншими умовами. Домовлятися про торгівлю та панд поїхав до Китаю Еммануель Макрон. Французький президент узяв участь у відкритті другої міжнародної виставки імпортних товарів у Шанхаї, через що й наразився на шквал критики у себе на батьківщині. Більше розкаже Олена Абрамович. Торговельні домовленості між Китаєм та США можуть добряче вдарити по економіці Євросоюзу. Тож французький президент узяв на себе місію врятувати ситуацію. Сполучені Штати та Китай в найближчі місяці мають нарешті укласти угоду. Ставлячи підпис на документі, сторони повинні врахувати й інтереси Європи, наголосив Макрон. Ми вже бачимо наслідки торгового конфлікту між двома найбільшими економіками світу. Яких збитків він завдав глобальній економіці? Наразі тривають дискусії, і я сподіваюся, що вони можуть завершитися підписанням угоди. Президент Китаю зі свого боку заявив, світ має нарешті домовитися про якісь базові, прості принципи торгівлі для всіх. Кожна держава має дотримуватися принципу. На першому місці людство, а потім уже власні інтереси. Нам потрібно йти на зустріч одне одному, використовувати відкритіші методи спільної роботи, щоб розширити масштаби глобального ринку. Ці заяви Макрон та Сі зробили під час відкриття китайської міжнародної виставки імпортних товарів. Заходу, який, на думку французького бізнесу, їхній президент мав радше проігнорувати, як і решта західних лідерів. Адже, попри гучні заяви, економіка Китаю залишається доволі закритою для іноземців. До того ж, не розв'язана ще низка проблем щодо захисту інтелектуальної власності. Багато бізнесменів, які приїхали зі мною, а це представники деяких великих корпорацій, малих та середніх підприємств з усіх сфер. Усі ці бізнеси, французькі, німецькі, європейські, з нетерпінням чекають, доки Китай виконає дані тут обіцянки. Міжнародною виставкою звіт французької делегації до Шанхая не обмежиться. Останньої миті до програми додали ще й зоопарк. Французи у 2012-му позичили в китайців 2 панди на 10 років. Тож тепер дипломати хочуть скористатися потеплінням у відносинах між країнами і спробувати домовитись залишити тварин надовше. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
У Берліні почалися урочистості з нагоди 30-річчя падіння Берлінського муру. Напередодні ввечері офіційну програму відкрив мер міста на площі Олександерплац. До кінця тижня у німецькій столиці влаштують понад 200 культурних заходів. Стіна розділяла Західний Берлін від Східної Німеччини із 13 серпня 1961 року до 9 листопада 1989. У спробах її подолати загинули сотні людей. Нарешті побачилися. У Єрусалимі єврейська родина познайомилася із жителькою Греції, яка у роки Другої світової врятувала їхніх рідних від Голокосту. Як відбулася зустріч і хто її влаштував, знає Ірина Іванова. Вони не бачилися майже 75 років. В обох ціле життя за спиною і кілька поколінь нащадків. Сара Янай, якій зараз 86, у дитинстві мешкала в Греції. Тоді країну захопили нацисти. Від фізичного знищення єврейське сімейство із 6 осіб врятували 3 сестри-сироти з міста Верія, що поблизу Салонік. Вони переховували нас у своєму будинку. Це була зовсім проста хатинка. Мельпомені, наймолодша із сестер, між нами 6 років різниці, тож ми швидко потоваришували. Разом гралися, збирали в городі овочі, щось допомагали готувати, все робили удвох. Мельпомені Діні Гіанопулу зараз тяжко говорити через похилий вік. Жінці 92. Вона пересувається у візку. Але тут і слова зайві. Старенька лише втирає сльози, вітаючи нащадків колись врятованих нею людей. Емоційну зустріч влаштували в залі імен Національного меморіалу Голокосту Яд Вашем у Єрусалимі. Її відвідали і нащадки Йосімора, брата Сари Янай, якому було лише 2 місяці, коли він опинився під опікою сестер-рятівниць. Нині чоловікові 77. Усіх своїх дітей та онуків він виховав на розповідях про героїчний вчинок гречанок. Ми у величезному боргу перед цією жінкою та її сестрами, які врятували сім'ю мого діда. Її вчинок надихає. Це людина, яка символізує для мене героїзм, мужність і просто людяність. Якби не вона, нікого із цих найдорожчих мені людей зараз би тут не було. Емоційна зустріч зібрала разом 22 людини з 3 поколінь, які могли й не народитися, якби не героїзм Мельпомені та її сестер. 1994 року всі троє отримали звання праведника народів світу від центру Яд Вашем. Його присвоюють тим, хто рятував євреїв у роки Другої світової. Таких у світі понад 27 тисяч. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. У Лондоні оновили мурал вуличного художника Бенксі. Графіті прикрашає житловий будинок у середмісті. Тривалий час малюнок був прикритий рештуванням через ремонт споруди. Тепер він під спеціальним захисним склом. На муралі зображений художник схожий на Дієго Веласкеса, який пише на стіні слово «Бенксі». Такий шедевр треба зберегти. Дуже добре, що його захистили. Буває, сервісні служби, просто не замислюючись, замальовують мурали і діло кінець. Я тішуся, що про цю роботу подбали. Долітався. Китайського пілота назавжди усунули від польотів після того, як у соцмережі потрапило фото із жінкою за штурвалом. Під знімком був підпис «Дякую капітанові, дуже щаслива». Фото зроблене ще в січні, але стало вірусним саме тепер. На думку авіаекспертів, які ретельно вивчили знімок, кадр зафіксували саме під час польоту, що за правилами суворо заборонено. Розслідування інциденту триває. Компанія «Боїнг» випробувала таксі, що має доправляти астронавтів до Міжнародної космічної станції і назад на Землю. Під час тестового пуску не спрацював один із 3 парашутів, що має катапультувати пасажира. Наразі це головна технічна проблема, кажуть інженери. Перший безпілотний запуск апарата на орбіту планують на 17 грудня. Раритетна подорож. Справжній паротяг запустили у Черкасах. Сьогодні єдиний в Україні паровий локомотив здійснив 2 безпілотні безплатні рейси до станції Тараса Шевченка. А і охочих покататися на ньому було вдосталь. Враження збирав Станіслав Кухарчук. Пара, дим та гучний сигнал. Такий гість на пероні Черкаського вокзалу здивував усіх. Паротяг кінця 40-х років прибув на станцію, щоб, як і 75 років тому, здійснити рейс. Сьогоднішній маршрут від Черкас до Сміли і в зворотньому напрямку. З нагоди Дня залізничника і екскурсія раритетом, і квитки на нього безплатні. Перед поїздкою машиніст Ігор Мельник розважає пасажирів байками про свою форму. А де це так зберігалося гарно?
Свідкові знайшли по бумагам, подивилися, машиніста закопали в 60-му году. Ми його тихенько откопали, знаєте, форму зняли, а йому такий піджак оділи чорний. Та ледве паротяг рушає. Екіпажу вже не до жартів. Апетит у старенького локомотива звірячий. За 100 кілометрів шляху з'їдає майже 9 тонн вугілля. Знявши капелюха, пан Ігор тільки і встигає підкидати лопату за лопатою. Вода кипить, піднімає давлення. Цей локомотив випустили ще в 47-му. На залізниці він відслужив аж до початку 80-х. Наразі пасажирський паротяг єдиний в Україні, який досі на ходу. Його знайшли та повністю відновили 2011-го. Ентузіасти та працівники депо станції Цвіткове. Слюсар Антон може розповісти ледь не про кожну гайку. Ремонтується і консервірується, дивимося за ним. Важка і брудна. Людей мало у нас. Робота важка, у кожного своя определена робота. Хоч і раритет, але нинішнім тепловозам паротяг може дати фору. Він легко досягає швидкості в понад 100 кілометрів на годину. Проїхатись на старожилі зголосилися сотні людей. У перший рейс 4 плацкартні вагони вирушили вщен заповнені. Востаннє Микола Павлович подорожував паротягом 45 років тому. Для нього ця поїздка – нагода згадати молодість. Щоправда, каже, їхати в сучасному вагоні значно комфортніше. Старі були повністю дерев'яні і холодні. Щілини під низом. Серйозно? Або шарфом, або ватою, або дівчата хусточками закривали, щоб не дуло. Пам'ятаєте? Та раритетний у цьому рейсі не тільки паротяг. Щоб додати автентичності, чай у вагонах пасажирам провідники пропонували в підсклянниках. Вони на залізниці з моди не вийшли. Це все, наприклад, новішого зразка. Тут, бачите, він простий, майже немає візерунків, немає нічого. На цьому він більше такий старіший, бачите, тільки візерунки є, і ось його емблеми різні. Поки пасажири насолоджуються мандрівкою, залізничники побоюються, що цей рейс може стати для паротяга останнім. Депо, у якому він зберігається, невдовзі планують закрити. Тож подальша доля локомотива невідома. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область. А на Закарпатті в розпалі сезон збирання кедрових горіхів. Кедри – рідкісні дерева в Україні, ростуть від 200 до 300 років у високогір'ї Карпат. На висоті майже 1500 метрів. Наші журналісти побували на заготівлі. Центнер кедрових шишок зібрали цьогоріч лісівники Закарпаття. Урожай спочатку поміщають в окреме приміщення, де шишки висихають і розкриваються. Згодом із них у спеціальному барабані вилущують горішки. Сюди ми їх засипаємо, закриваємо і насіння від окривчатка летить. Паде насіння сюди, в цю посудину. Потім насіння додатково очищують. Збирати шишки лісівники почали ще наприкінці серпня. За ці горіхи точиться справжня боротьба з місцевими мешканцями. Собираємо, стараємося зібрати ці месяці. Аж доки його дуже птахи, кедровка, зразу нападають, з'їдають. Його треба своєчасно зібрати. Із центнера шишок лісівникам вдається отримати 20 кілограмів горішків. Щоб зібрати врожай кедрових горіхів, лісівники чекали 2 роки. Кедр – примхливе дерево, росте лише на високогір'ї, в самому серці Карпат. І хоч горіх дуже цінний і дорого коштує на ринку, його лісівники готують не для продажу. В лютому місяці ми беремо, перепалюємо пісок, який заготовляємо осінню. Потім в ящики дерев'яні збиваємо, стратифікуємо його. І кладемо його 90-120 днів у підвалах. У нас є тут у конторі лісництва підвал, де ми його зберігаємо до травня місяця. Травня місяця ми його висіваємо. У такий спосіб лісівники намагаються збільшити популяцію кедрів в Україні. Навесні насіння висіють у розсаднику. І наступні 5 років доглядатимуть саджанці, які згодом висадять у Карпатах. Перший врожай із цих молодих кедрів зберуть аж через 30 років. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. І на цю годину у нас все. Мої колеги вже готують випуск подробиць о 20-й, тож не пропустіть. А я прощаюсь з вами. До завтра.